Народила і викинула у Івано-Франківську. Багатодітна матір віднесла свою новонароджену дитину у підвал, начебто через те, що та з'явилася на світ вже неживою. Маля знайшли аж через кілька діб. На сполох забили сусіди. Вони помітили, що вагітна жінка раптом з'явилася на людях вже без живота. Тіло новонародженої дитини правоохоронці знайшли ось у цьому підвалі. Маля було загорнуте у целофановий пакет. Це була дівчинка. За зовнішніми ознаками дитина народжена доношеною. Матір немовляти правоохоронці довго не шукали. Вона живе у сусідньому будинку. Про те, що 32-річна Наталя позбулася дитини, першою зрозуміла сусідка Люба. Жінка побачила сліди крові на сходовій клітині. Та й живіт у породіллі раптом пропав. Вона сказала, що вона ніякої дитини в неї немає, вагітна вона не була. Вагітність вона скривала. Вона завжди від самого початку трясла животом, била себе по животі, що вона поправилася, що вона не вагітна. Люба викликала міліцію. По місцю проживання цієї жінки було виявлено сліди, тобто схожі на кров. Сліди крові були також в під'їзді цього будинку. При спілкуванні з жінкою вона заперечила, звичайно, те, що вона народжувала. Жінку повезли на обстеження до лікарні. Там припущення людей підтвердилися. Наталя народила кілька днів тому. Чому ви її набомет? Ми думаємо, що дитина все ж таки могла бути жива. Розумієте, того, що я побачив, що фотографії, навіть ми бачили вже фото, потім як тут брали в неї цей. Дитина просто була вже доношена і видно, що дитина була повненька, вона не була худа. За попередніми даними, жінка народжувала вдома, у ванні. Для неї це були вже шості пологи. Сусіди про багатодітну матір відгукуються не надто позитивно. За дітьми вона начебто не доглядає, та й на люди з'являється частіше нетверезою. Дуже погано, мама. Чому? Діти грязні. Чи зловживає спиртним? Так. Ну як часто випиває? Та таке саме майже кожен день. Із матір'ю проживає четверо дітей. Наймолодшому нащадку лише рік, найстаршому – 13. Кілька років тому проти жінки вже порушували кримінальну справу за те, що не догледіла за дитиною. Це призвело до її смерті. Наталя нині вдома і ні з ким не спілкується. Добрий день. Можна до вас? Багатодітна матір двічі перебувала під соціальним супроводом. Їй допомагали отримувати виплати на дітей. Щоправда, на що витрачалися гроші, ніхто не контролював. Сім'я нормально проживала, і, тобто, ніяких таких якихось ознак не було щодо того, що вони там ведуть якийсь спосіб життя, зловживають. Єдине, що батько постійно був на заробітках і постійно він не мав часу для виготовлення документів. Ця мама була з тієї категорії, що її треба було водити за руку. Проти горе матері наразі розпочато кримінальне провадження. Тіло немовляти направили на судмедекспертизу. Слідчі мають з'ясувати, чи справді дитина народилася вже неживою. Якщо жінка ввела слідство в оману, їй загрожуватиме до 5 років позбавлення волі.